это тот самый вот пятачок, где собирались построить многоэтажный жилой комплекс между детским садиком и многосекционным домом. То есть фактически собирались построить окна в окна. Активіст Ян вже понад рік бореться з міською владою. Він разом із сусідами намагається перешкодити чиновникам проводити махінації з цією територією. Їм треба отримати документ, що ця земля, цільове призначення змінено на багатоповерхову забудову. А в настоящий момент ця територія вважається зоною зелених насаджень загального користування. Така практика у столиці вже стала нормою. Лишень подивіться, скільки проблемних будинків зводять у Києві. А куди ж дивиться київська влада? Є потужне забудовне лобі, і вже вони звикли, що роками вони голосують за рішення там, про землевідводи під будівництво, про подовження договорів оренди земельних ділянок, зміни цільового призначення, там, знищення зелених зон і тому подібне. У департаменті з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва лише відхрещуються. Мовляв, будь-якими перевірками вони не займаються. Звертаємо увагу, що законодавством не наділено правом орган Державного архітектурно-будівельного контролю під час здійснення дій щодо реєстрації повідомлення проводити перевірку інформації, а лише обов'язок внести дані до єдиного реєстру документів, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт. А як тоді купувати квартири? Чи є шанси не натрапити на чергову будівельну аферу? Самостійно розбиратися у тому, чи можна вкладати гроші у конкретну новобудову, чи ні, насправді не так же й просто. Саме тому я вирішила піти до профільного юриста за порадами. В першу чергу потрібно розбиратися, хто за об'єктом стоїть. Юридичні особи, який досвід будівництва, позитивний, негативний, судові провадження, можливо, є. Можливо, там податкові борги є, можливо, арешти, заборони якісь і так далі. Документи на будинок – не папірці. Вивчайте їх ретельно. Будинок будується на підставі документів, і на підставі документів він і буде вводитись в експлуатацію. Якщо навіть він побудується фізично, юридично він не введеться в експлуатацію, люди не отримують право власності. Це лише частина всіх документів. Товщина такої теки залежатиме від конкретного об'єкта. І по-третє. Земля. Яким чином була відведена земельна ділянка? Чи є відповідні рішення? Вона перебуває в власності, в приватній власності чи комунальній власності? Знайти забудовника у столиці реально. Головне – не нехтуйте допомогою профільних спеціалістів та самостійно вивчайте ринок нерухомості.